В Україні відомі зони ризикованого господарства. Так їх називають не лише через непередбачувані погодні умови. Вони не мають належного контролю з боку держави. Цей контроль передбачає матеріальну підтримку господарств, а на сільське господарство виділяються копійки. Дотації здатні забезпечити тільки 10-15% від витрат самого фермера. Отже, жодних гарантій, що при раціональній обробці землі можна буде отримати чудовий урожай, немає. Втрати були досить значні, десь до 30-40, навіть у певних регіонах, відсотків озимини було втрачено. Відповідно, зараз відбувається на цих площах, де були втрачені озимі, пересів ярими культурами. І, звичайно, що переважно аграріям доводиться самим шукати фінансові кошти для того, щоб пробити цей пересів. Тим часом метеорологи вже складають прогнози на літо і ладні ощасливити аграріїв. Синоптики обіцяють, що погода не буде стійкою, буде змінюватися кожні 10 днів. Чергування посухи і шквалів будуть на сході, а центр країни дощі взагалі обійдуть. Сьогодні, хоча й почався з небольшого похолодання, тим не менше ми чекаємо далі розвитку екстремально теплих процесів. Аномалія температури від середньосуточної буде десь на 10-11 градусів вище норми. Тобто днем температура, звісно, буде доходити до 30-32 градусів, а ночі до 18-16. У тому, що Україна поступово втрачає потенціал в аграрній справі, винна не природа чи погода. Українські землі використовуються не за цільовим призначенням, а деякі угіддя взагалі стоять у бур'янах. Про конкуренцію з Європою годі говорити. Там немає стільки якісної плодючої землі, проте розвинена гнучка і масштабна система дотацій фермерам. Захід виграє за рахунок високої культури управління. Якщо прогноз на зернові ясний, то з городиною поки що ніяких прогнозів. Продавці вже вхопили сезонні підвищення цін на овочі, і кияни це відчувають. Да, немножко є, але ще не так страшно. Продавати дуже тяжко, тому що тут місце дуже дороге, взагалі все дороге. Треба платити за все на кожному кроці. Що стосується хліба, то попри всі негаразди з посівами, ціна на головний продукт не підвищиться, адже вона залежить не тільки від сировини. Щоправда, якість самого хліба може погіршитися. Навіть якщо ціна на зерно піде вверх, більше все, що включиться механізм надання аграрним фондом здешевленого борошна підприємствами, які виробляють хліб. Ну і відповідно таким чином буде нівельована будь-які передумови для здорожчання самого хліба. У цей же час у Мінагрополітики продовжують розкидувати залишки врожаю і заявили про великий експорт зернових на цей рік. Як ніщо інше, на експорт іде кукурудза. Культура не досить притаманна для українських земель, але її активно закуповують за кордоном. Увесь обсяг експорту сягає понад 18 мільйонів тонн. Але цей процес має багато каменів спотикання, наприклад, з транспортуванням зерна. Транспортна база дуже застаріла, немає відсортовки продукції за якістю, а Укрзалізниця зі скрипом виділяє вагони під вивіз зерна. Додамо сюди ще митні збори, і виходить, що експортуємо лише, щоб зерно не пропадало. За відсутності сучасних елеваторів. Експортуємо, але не заробляємо. Наше завдання – це травень-червень місяць ще збільшувати обсяг експорту або, як мінімум, утримати на рівні 2-2,2 мільйони тонн, щоб можна було, по-перше, звільнити складські приміщення для того, щоб можна було розміщати новий урожай і, звичайно, це надходження коштів для сільгоспвиробників. Весняно-польові роботи тривають успішно і за планом. Але яка роль в такому успіху самої держави і профільного міністерства? Все одно врожай забезпечуватиметься справжніми господарями на місцях, які самотужки піднімають фермерські господарства у своїх селах. За оцінками експертів, у цьому році Україна може зібрати урожай у 46 мільйонів тонн зернових.